теплий, сучасний та затишний. У селі Петрівка Синельниківського району зводять сучасний котедж для сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. З розумом обрали і місце для малого групового будинку. Поряд з домівкою – школа, стадіон, лікарня та будинок культури з різними гуртками. Подробиці далі. На Дніпропетровщині продовжують розбудовувати соціальну інфраструктуру і зводити затишні оселі для сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Малі групові будинки, де умови перебування максимально наближені до сімейних, гарна альтернатива дитбудинкам та інтернатам. Нині комфортні котеджі будують у Вакуловому, Васильківці та Петрівці. В планах у нас до кінця місяця вигнати повністю стіни і перекрити плитами перекриття. Заказані віконна система, двері, вставляємо і продовжуємо працювати далі. Оселю для дітей-сиріт у Петрівці Синельниківського району зводять практично в центрі села, в екологічно чистій місцевості. Поряд школа, амбулаторія, стадіон, будинок культури з різними гуртками. Підрядники запевняють, оселя для дітей буде комфортна. Стіни, стелю, фундамент – все ретельно утеплять. Вийде справжній термос. Затишно буде й всередині. Місцеві та влада радіють подарунку. Кажуть, малеча житиме в умовах, наближених до домашніх, та й залишатиметься у громаді під наглядом соціальних служб. Сказати просто чекаємо, це нічого не сказати. Це дуже велике очікування. І ми дуже жалкуємо, що такий будиночок не збудувався для наших діток раніше. Нам довелося багато наших дітей. На жаль, позбавили батьків батьківських прав і діток направили в інституційні заклади, тому що на нашій території не побажали люди створити ДБСТ, або прийомних сімей немає, патронатних немає сімей. У малому груповому будинку мешкатимуть 10 дітей. Для хлопчиків та дівчаток облаштують окремі кімнати, кожна на 2 вихованців. А вітальню, ігрову, їдальню та кухню зроблять єдиним простором. З вихованцями постійно будуть педагог, психолог та кухар. Малі групові будиночки вже зведені і відкриті у 2021 році в 6 територіях. Це і в Кам'янському, в Покрові, Раївці та інших населених пунктах. На 2022 рік в нас також великі плани. Ми будемо будувати 4 малих групових будинка. Після завершення будівництва на подвір'ї котеджу в Миколаївській громаді з'являться ігровий та спортивний майданчики. Там встановлять тренажери, бруси та гойдалки. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий».